Власники магазину «Часпік», що знаходиться в центрі Сміла, неподалік головного входу в центральний ринок на вулиці В'ячеслава Чорновола, хочуть збудувати другий поверх. З проханням надати дозвіл вони звернулися у відповідні інстанції. Днями це питання розглянула профільна депутатська комісія Смілянської міської ради. Є такий магазин «Часпік» по вулиці Чорновола. Його власники хочуть провести там певну реконструкцію, зміною геометричних параметрів, які заключаються в надбудові другого поверху. Ну, відповідно, оскільки містобудівна документація більш детально на цю територію не розроблялась, їм було запропоновано стати ініціатором даного детального плану території. Ну. Хотілося б, знову таки, щоб воно, це центр міста, ну, щоб воно вписувалося в якийсь архітектурний ансамбль. Та я погоджуюся, обов'язкова процедура громадського обговорення. Я тоді пропоную як варіант, щоб той проєктант, який буде робити детальний план території, передбачивши якісь вирішення об'ємно-просторові фасаду, і щоб ми на громадське обговорення винесли якусь картинку. Щоб такі, коли ми такі питання розглядаємо, щоб хоча б ескізи показали. Ескізи повинні вже виноситись. Це ж питання про розроблення детального плану. Ну, коли буде свердження детального плану, щоб вже надавали з ескізом. Ну, скажімо так, у них там свого часу були там факти самочинних добудов, в принципі, чому вона така і стала така конфігурація неправильна стилу. Але, ну, скажімо, вже якщо даємо дозвіл, то, в принципі, ми даємо і змогу їм виправити цю забудову, я кажу, ви привести їм якісь більш-менш нормальні, да, об'ємно-просторові. Саму архітектурну. Михайло Володимирович, а відстань до 9-поверхівки дає дозвіл? Ну, на сьогоднішній день вона нормативна, однозначно нормативна. Там, я думаю, 10 метрів є так точно. Ну, взагалі, мінімальний пожежний розрив між об'єктами капітального будівництва – це 8 метрів. Він там дотримується. Ну, знову ж таки, детальний план території буде розробляти сертифікований фахівець, який, я ж думаю, на порушення не піде. Тим більше грубі такі, зменшення пожежного розриву і так далі. Та ні, тут справа навіть не в порушеннях, а в самому вигляді. От мені б дуже хотілося, щоб весь наш центр, він був на картинці, який ми його бачимо, і що ми там, якщо у нас на перспективу щось ми робимо, щоб він виглядів іменно отак, а не хто як захотів. Віктор Степанович, приймається, і рішеннями закладемо якісь запобіжники на предмет погодження попередньо з управлінням архітектури фасадів, будівлі і так далі. Та депутати вірити на слово відмовились. Цього разу сесії не рекомендували надавати дозвіл на розробку детального плану території, допоки підприємець принаймні не надасть ескізи зовнішнього впорядження даної будівлі.